Поліція області із новим керівником. Представити очільника у Хмельницький приїхав заступник голови Національної поліції України, а також уже екс-керівник обласної поліції. Відтепер Василь Віконський, який 2 роки віддав службі на Хмельниччині, працює у Львівській області. Ваша місія і ваше призначення, яке ви вибрали по душі, по фаху, це зберігати спокій, берегти від будь-яких протиправних посягань жителів Хмельниччини, гостей, туристів, завжди їх підтримувати, боронити нашу державу в тилу, щоб всі воїни, які знаходяться на сході, відчували те, що ми неодноразово говорили. Коли в нього вдома спокій, злагода та мир, там легше виконувати обов'язки. Ви всі являєтеся в дійсності професіоналами. Про нового керівника поліції області відомо небагато. Анатолій Щадило, родом з Дунаєвецького району, в різні періоди працював у податковій міліції, а також в правоохоронних органах Волинської і Київської областей. Дотепер був радником голови Департаменту забезпечення діяльності голови Національної поліції України. Нині ж, запевнив, сумлінно працюватиме на користь жителів Хмельниччини. Сьогодні, певне, перед поліцією стоять серйозні виклики. Я до цих викликів готовий. Я готовий брати на себе відповідальність як по захисту людей, так і готовий вас відстоювати своїх підлеглих, якщо ваші права десь будуть порушені. Я певне розумію, що сьогодні є переживання в колективі в зв'язку з призначенням нового керівника. Ну, але я і колектив хочу запевнити, що ті, хто чесно виконує свої функційні обов'язки, ну, їм точно немає за що переживати. Хмельниччина – кузня кадрів, зазначив заступник голови Національної поліції України Ігор Клименко. Нині в Україні формують кадровий резерв патрульних. На Хмельниччині стартував проект «Офіцер громади». Для забезпечення соціальних гарантій та мотивації працівників з початку року уже 500 родин поліцейських отримали квартири за державною програмою фінансового лізингу. 2020 рік голова поліції, міністр внутрішніх справ дійсно хочуть зробити революційним для кримінальної поліції. Це буде стосуватися закупівлі нової техніки, яка дозволить більш ефективно боротися з злочинністю. З 1 січня вступають в дію нові норми КПК, тому інститут дізнання буде працювати. Він буде спочатку працювати, звичайно, зі збоями. Ми будемо вчитись, ми будемо готуватись, але в нас часу на розкачку немає. Неактивним і хабарникам у поліції не місце, підкреслив Ігор Клименко. За його словами, пріоритетними завданнями поліції наразі є розкриття злочинів та вчасне реагування на звернення громадян. Ірина Аріон, Ірина Митюк, новини міста.